Директор центру досліджень армії конверсії та роззброєння, мій колега, ведучий Апостроф ТВ, а вже з нами на зв'язку і допоможе нам розібратися, що ж сьогодні сталося. Пане Валентине, далі слово вам. Пані Катерино, вітаю вас. Дякую за таку можливість. І хочу менше казати про справи військові. Вони багато обговорюються протягом дня. Єдине, що, напевно, варто, на чому варто зосередити увагу, це те, що сьогодні була така заява, на мій погляд, цікава і симптоматична, що українські захисники фактично вимусили кораблі Чорноморського флоту відійти аж на понад 100 кілометрів. І, от сьогодні в ефірі Апостроф ТВ військовий експерт Олег Жданов припустив, що можливо в Україні вже знаходиться система протикорабельна «Гарпун». І можливо через побоювання застосування цієї системи це може відбутися. Насправді ще до цього можна додати, що Україні не завадило більше протикорабельних систем, але не тільки протикорабельних систем західного виробництва. І про це якраз от я хотів би і більше зазначити. Зокрема, сьогоднішня заява президента України є також такою, що її потрібно не тільки аналізувати, але й робити певні висновки. Зокрема, президент Зеленський сьогодні зазначив, що Україну можуть підштовхнути до невигідних результатів завершення війни з Росією. Якщо казати відверто, то це вже відбувається протягом останніх, напевно, півтора місяці. І якщо вже, і звісно, що президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, як людина, яка володіє повною інформацією про панораму війни, він це знав і бачив і раніше. Але якщо він починає про це говорити вголос, то справи дійсно достатньо сумні. Сумні в плані паліативної підтримки з боку усіх партнерів західних. Тобто Україні просто зараз не дають вмерти, будемо так казати, і підтримують лише рівно настільки, щоб вона могла себе боронити, і при цьому фактично натякають, наполягають і роблять різноманітні дії, пов'язані з тим, щоб Україну примусити піти на певні поступки Російської Федерації, чи то територіальні поступки, скоріше за все, але напевно, що й не тільки територіальні. На цю тему сьогодні дуже цікавий матеріал видав Вашингтон-Пост. І, зокрема, там є така дуже цікава така думка автора про те, що якщо в першому етапі війни, в перші дні, у українців домінував такий песимізм, то потім він змінився таким надто потужним оптимізмом. Але зараз є ознаки того, що повертається песимізм. І цей песимізм пов'язаний не з можливістю воювати, не з якимось зниженням морально-бойового духу чи щось такого. А, власне кажучи, він пов'язаний з позицією західного світу, який спостерігає за Україною, але робить занадто мало для того, щоб допомогти. Щоб справді допомогти, і не просто допомогти, треба розуміти, що є велика різниця між словами «не дати Україні отримати поразку» і «допомогти Україні перемогти», і дотиснути режим Путіна у такий спосіб, щоб змінити політичний лад в сусідній Росії. Далі автор пише і закликає, що не можна в цей час фактично залишити Україну. Не можна в цей час втратити віру в Україну. Це дуже вагомий матеріал, який віддзеркалює
певні погляди в Сполучених Штатах людей, які бачать оцю таку панораму світу і фактично підходять з розумінням, що настає такий момент істини, коли справді потрібна потужна допомога і допомога такого рівня, яка могла б змінити хід війни. А той факт, наприклад, що президент Сполучених Штатів Джо Байден дав у лапках аж 4 системи, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», тут це має такий двобічний сенс, тому що з одного боку це така ситуація, коли можна сказати, що він хоче протестувати, як, власне кажучи, будуть використовувати ці потужні системи і, можливо, в подальшому збільшити їх кількість і, можливо, навіть надати ракети. Це з одного боку може виглядати так, але з іншого боку це може виглядати як ось вам мінімум, і спробуйте протриматися. От приблизно так. Тим більше, що хочу нагадати, що і, до речі, Washington Post про це нагадує, що сьогодні абсолютно припинилися розмови про можливість постачання літаків, що Міг-29, що F-16. Взагалі ніхто нічого не каже про можливість постачання Україні зенітно-ракетних систем «Петріот», наприклад. Ну, це можуть бути і системи меншої дальності, скажімо, «Насамс», але і про це сьогодні мови поки що немає. Додає такого суму в цю ситуацію і позиція Німеччини. Ну, з'являються матеріали, зокрема, в німецькій пресі з подібною критикою, як от Washington Post критикує Байдена, так Шольца критикує сьогодні Більд і критикує за те, що не надано дозвіл на постачання в Україну танків «Леопард». Пам'ятаємо, німецьке підприємство «Rheinmetall» було готове поставити 88 танків «Леопард». І є такі інсайдерські, ну, видання німецькі надають інсайдерські думки про те, що в Німеччині, в уряді німецькому побоюються того, що німецькі танки, що український уряд стане дуже таким зухвалим, і німецькі танки знову з'являться на території Росії. І вказують, що очевидно, немає повної довіри у Німеччини до влади України. І, можливо, це просто таке лукавство, і Німеччина хоче витримати таку ситуацію і продемонструвати, що вона готова, ну, і надає лише невеличкі оборонні системи. До речі, Німеччина може повпливати, якщо Великобританія домовилась швидко зі Сполученими Штатами про постачання реактивних систем залпового вогню М-270, які здатні до 80 кілометрів вражати противника, це вимагав експортний контроль, правила експортного контролю, то для Іспанії, яка вчора, як стало відомо вчора, оголосила про готовність надати до 40 танків «Леопард» Україні, можуть виникнути проблеми, тому що їй потрібно буде отримати дозвіл Берліну. І, до речі, це буде якраз таким моментом істини і продемонструє, на чиєму ж боці все ж таки Берлін сьогодні і уряд Шольца. Тому що поки що, на жаль, не можна бути задоволеними позиціями, власне кажучи, Німеччини в цій ситуації. Ну, є невеличкі позитивні, звичайно, новини про те, що Україна отримає такі невеличкі системи, зокрема, отримає протикорабельні ракети від Швеції, це ракети RBS-17, які можуть вбивати цілі до 8 кілометрів,
Це перероблена система Hellfire, і її, в принципі, про неї кажуть дуже схвально. До речі, Іспанія, здається, безвідносно від Німеччини поставить Україні ЗРК малої дальності, такі собі аспіди, які можуть бити або на 10, або на 20 кілометрів. І є дані такі, що Іспанія має у своєму складі приблизно 200 ракет з дальністю до 10 кілометрів і приблизно 2000 ракет з дальністю до 200 кілометрів. Якщо Іспанія приєднається до кола друзів України, то це буде досить непогано, хоча остаточно і не вирішує питання. Серед питань, які не можуть не турбувати, це те, що Туреччина домовилася з Росією фактично за спиною України про розблокування Чорного моря для експорту українського зерна. Що насправді відбувається за цим залаштунками цих перемовин? Відбувається те, що Україну навмисно не запросили і вирішили, що достатньо рівня двох регіональних, умовно кажучи, лідерних держав. Тут відбувається наступне. За рахунок таких операцій Туреччина намагається збільшити свій регіональний вплив і отримати таку можливість регіонального лідерства. Для Росії тут, безумовно, ситуація більш проста, оскільки Кремль сподівається просто на більшу лояльність Туреччини, на можливість такої співпраці, на можливість певного бізнесу. Ми пам'ятаємо, що після початку санкцій близько тисячі компаній російських опинилися в Туреччині. Пам'ятаємо, що Туреччина не вводила санкції проти Росії і намагається балансувати ну такому собі режимі. Ну і нарешті Білорусь і ОДКБ. Багато розмов про те, що на кордонах Білорусі з Україною з'явилося багато російської зброї, з'явилися там і російські літаки. І сьогодні виникла заява, що Росія не виключає введення військ ОДКБ в Україну. Що це, власне кажучи, означає? Путін в лихоманці шукає союзників, тому що він опинився в політичній ізоляції і навіть Лукашенко, який формально намагається підтримати Путіна, все ж відхрещується. І тому питання ОДКБ буде так само лакмусовим папірцем і продемонструє нам справжню ситуацію навколо того, чи зможе Путін отримати бодай якусь підтримку від близьких до себе держав. От на цьому я хочу і завершити коротку промову, і сподіваюся, що сьогоднішній день не буде сприйнятий гірко, а все рівно нас наближатиме до перемоги. Так, дякую вам, пане Валентине, за таке підбадьорення. Валентин Бадрак, директор Центру дослідження